Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. У другу річницю вторгнення московицьких окупантів в Україну. Генерал Залужний зробив заяву в своєму телеграм-каналі, продублював її в Фейсбук, десятки тисяч лайків у Фейсбуці. А якщо взяти там той самий Телеграм, тільки сердечок. 56 тисяч 100 штук. Тобто 56 тисяч людей поставили уподобання залужному і його допису. Я уважно подивився за соцмережами залужного. Знаєте, я такої популярності давно не бачив. Такої любові людей до політичного діяча, а Залужний, скажімо, відверто вже політичний діяч. я... Не те, що давненько не бачив, ніколи не бачив. Щось схоже було з Зеленським. Але Зеленський вискочив, як чортик з табакерки, і кожен українець його наділяв тими якостями, якими хотів. Бо Зеленський не міг дати інтерв'ю, він був розмитий, там, така, знаєте, ні риба, ні м'ясо. Ну і виявилось в підсумку, те, що виявилось. А от залужний це зовсім. Інша людина. Ми всі знаємо його набір якостей, його набір талантів, його принциповість, його мужність, його розум. І тут не треба нічого додавати від себе. Остання соціологія закрита перший рейтинг. Це фактично, якщо нічого не зміниться, майбутній президент України. Що написав залужне? Триває наш безкомпромісний і мужній супротив. 24 лютого 2022 року сотні тисяч українців не злякалися російських ракетних атак. та Величезних колон техніки і рушили добровольцями до лав Збройних сил України. Завдяки мужності і жертовності українських громадян. Нам вдалося встояти. Нам вдалося зберегти себе і нашу державу. Дякую всім, хто у ці хвилини на полі бою боронить нашу державу. Дякую всім, хто допомагає українській армії, хто пам'ятає, вірить, молиться. Та робить все можливе для перемоги. Вічна пам'ять і шана воїнам, хто віддав життя за свободу батьківщини. Я вірю і точно знаю, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Як зовнішнього ворога, так і внутрішніх гнид. І вздьорнем всі гнит на дибу, це всього лише питання часу. Ніяких там суддів, ніяких там вироків просто надибують до побачення. Бо ці всі мародери привели країну до сотень тисяч жертв. От залужний буде з тим всім розбиратися. Зі всією тою поганю, яка була навколо нього. І тут правоохоронці мають відпрацювати та так. Щоб лави підсудних були забиті тими зрадниками? Що Зеленський ж нам заявив? Планували контрнаступ, ще не почали контрнаступ. Весь план був на столі в Кремля у Путіна. А хто зрадник невідомо? Хто злив інформацію, невідомо. І от залужне буде з тим розбиратись. Залужне буде давати відповідь українському народові. Хто? З 2022 року був в найвищих ешелонах влади і працював агентом Кремля. Хоча я думаю, наші спецслужби вже це знають, але їм не дають зелене світло. Все ж таки, спецслужби, вони, особливо СБУ, залежать від керівництва держави. Що сподобалось в заяві Залужного? Він виділяє всіх українців. Кожного українця, хто допомагає кувати нашу перемогу. Як я і казав, все те, що казав я. Кожен на своєму місці, кожен допомагає, як може. І це запорука нашої перемоги. Ні, Ну він залужний ж не дякую. окремим там якимось персонажем. Ні. Ну, як робить офіс президента, в них є військові свої. Які їм лижуть дупу, а ті, хто не лижуть дупу, тих геть по типу генерала кривоноса, генерала Марченка. В них обрані тільки щоб хвалили. А от залужному все одно хвалять його, не хвалять. Якщо людина має хист, може допомогти і допоможе, все Залужний його бере. Це дуже цінна характеристика і якість. Для майбутнього президента. Якщо ви ще до сих пір не поставили лайк, обов'язково поставте в залужного на сторінці. Я робив ще також відео про Кіма. І сказав, що Кім в своєму інтерв'ю заявив, кліпуючи своїми брехливими очима, що генерал Марченко. З позивним Марчелло не захищав. І тут мені написали, та ти що, та наш улюблений Ким нікого б такого не сказав. Я ще раз повторю, ми тут, на цьому каналі. Це канал, в тому числі моїх підписників, бо ми разом його робили. Ми тут працюємо тільки по фактах. Генерал Марченко ніколи не керував захистом Півдня Віталій Кім. Інтерв'ю від 6 лютого 2024 року. Генерал Марченко ніколи не керував захистом півдня. Давайте на цьому поставимо крапку. Він допомагав Збройним силам України та нашій команді. Він мій друг. Це його особиста думка, не як військового. Він не має інформації про можливості сил. Військових Російської Федерації у нього її навіть менше ніж є в мене. Якщо я не дозволяю собі коментувати цю ситуацію, він також не має права. Це моя думка. Він мені друг. Я розумію, що він мав на увазі, але інфополе взяли цю ситуацію з іншого боку. Напевно, він мав на увазі, що теоретично у Росії ця можливість є завдяки своїм потужностям, але в Росії є вони потужності завжди. Але чи планують вони зробити це найближчим часом? Однозначно, ні. Ми бачимо всі підготовки, пересування ворога. І для того, щоб про це говорити, росіянам потрібно щонайменше 2-3 місяці тому. Найближчі 2-3 місяці такого не буде. От цікаво, як він про свого друга каже. Ну, можна подивитись, якщо ти кажеш так про свого друга, то ти не ця людина. Ти просто, що про нього казати? Бовдур і все. Генерал наш, Марченко, не має ніякої інформації. Що не готові російські війська до наступу, заявляє Кім, так хтось то заявляв. Та недостатньо сил для того, щоб прошисти напали на Україну, потім хлоп напали. Якщо генерал Марченко має цю інформацію, якщо він, прославлений, наш генерал, має також аналітичні здібності, то він все це розрахував. А тупий Кім, Ах, я обіцяв не ображати людей. Хоча як назвати Шекіма, і так про свого друга? Марченко каже, готуйтесь до наступу, а Кім каже, ні, ні, наступу не буде. А потім буде сверкати своїми різнокольоровими шкарпетками, тікаючи за кордон до дружини. Вже знаємо це. Устінова це представник партії Голос. Вона на сьогодні рупор Офісу президента зробило заяву після Авдіївки, буде Куп'янськ. І якщо Куп'янськ не вистоїть, то у нас дуже високі шанси втратити Харків. Авдіївка зефор степ от юкраїни згонолок лайк бікозавто Авдіївка із Гнобі Куп'янськ. And unfortunately, the next is Kharkiv. And Kharkiv is the second largest city in Ukraine with more than a million people living there. And we understand that if we do lose Kupansk, which is a big uh, railway hub also, unfortunately, we have very high chances to lose Kharkiv. And again, if there is no more support coming, if there is no munition coming, and if we do not receive long-range missiles, if we do not have F-16s, the promised F-16s this summer, unfortunately, we're going to have a huge problem. Прокинули через два роки війни. Так ти в свого шефа спитай, де ракети? Великої дальності, середньої дальності, малої дальності, українські ракети. Де вони? Де наш військово-промисловий комплекс? Партія Голос це партія грантужерів, які працюють на американські гроші та на гроші фондів американських та європейських. І вони там при. Виборчих процесах, коли йшли вибори, так безапеляційно заявляли, ми Ми! єврооптимісти, ми працюємо з американцями, ми Ми! Ми! Ми багато зробимо. Тільки партія голос грантужери прийшли до влади. Половина розпалась просто, а половина пішла працювати на владу. Ні, ну. Знаєте, тут питання до американців. Як ви примудряєтесь навіть в Україні, платячи такі великі кошти, там по 5 тисяч доларів зарплатні в місяць, таким устіновим, таке лайно збирати? Ну вони шкидають на вас тінь. Ах, важко. Трошки гумору від наших військових. Хто ти воїн? Син філімінь. Потомок Посейдона. <рес> Я борець, Красава. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.